Радіо Лада. Радіо Лада. Ми сьогодні теж частина того народу великого, святого, благословенного, православного, слав'яно-руського, слав'яно-русинського. Ми той народ, котрий жив завжди в этій середі. До нас приходили австрійці, німці і всякі там шведи. Но народ держався. Народ, а ще і потерпів, і турків, но свогося не лишив. Це означає, що як би не сталося, Бог у всьому світі залишає нам орієнтири, ікону Божої Матері Спасителя, указує нам, де образці святості, де є місто, де треба зібратися, щоб засвідчити свою віру во Христа Ісуса, до якого общества пристанеш, таким тебе Господь і запише. Моліть Бога, щоб Господь навчив нас бути у всьому світі осторожними і збрати общество святих. Каже Христос апостолам: лишайте ви ваш бізнес, ідіть зі мною, і я зроблю вас ловцями людей. Ви будете ловити людей із цього болота, з цього світнього прогресивного, з цього болота витягуйте людей, котріся топлять. На то нас призвав Бог. Ми в цьому світі маємо бути, а ще к тому проблема, що на болоті може статися ніч і нічого не видно. От тоді нужні християни, як фонарі, як ота блискавка, котра світить уночі і допомагає людям вернутися на правильний путь. Божа Мати, благослови всіх нас і наш народ бути ловцями людей, виривати їх із болота цього світа, не обманюватися, що болото називають цінностями. Це уловка хитрих і безбожних. Ми знаємо, яка цінність головна – віра в Бога і путь на небо. Остальное – людська, примітивна філософія. Всі святії, в землі руській просіявши, моліть Бога за нас, щоб і ми, в церкві святі пребуваючі, тут молилися, а в вічності разом із вами, котрі вирвалися з болота цього світа, аби ми наслідували Царство Божє. Ви слухали передачу «Спасення людей, як в кораблі Ноя». Ной і його корабль показує образ Церкви Христової, яка й нині бере на свій борт людей із бурхливого житейського гріховного моря, спасає їх, підносить до висоти духовної, омиває, очищає і готує усіх вірних дітей Божих, в тому числі і наш боголюбивий русинський народ, вернутися в колись утрачене Царство Божоє. Спішіть на корабль Христов, на корабль Ноя, щоб не погибнути у всьому світі. Які би приманки цей світ не устраював, все треба перебороти,
і сміло підніматися на борт корабля і через сповіді причастя входити в сімейство величественного народа Божого, народа християнського, народа, котрому Господь обіцяв дати царство Божє. Радіо Лада. Радіо Лада.